біологічна зброя, український слід усюди, де тільки можна. Так, працюють російські фейки. Часто недолугі, висмоктані з пальця, вигадані, але продукуються регулярно із завзяттям. Тож, яка їхня мета, Анна Брикова розбиралась. Нездатні на протест росіяни виявились досить спритними на погром у Дагестані суб'єкті Російської Федерації. І поки весь світ дивився і гадав, чим закінчиться цей хаос, росіяни, як завжди, шукали і у власному безладі підступи ворогів. Спершу місцева влада, а згодом і сам вождь. У тому числі через соцмережі, не в останню чергу, з території України руками агентурних західних спецслужб. Пропагандисти ж взагалі закликали карати всіх причетних. Їх треба буде приводити в чувство дуже жорстко. І це свідчить про посилення міжетнічної, міжрелігійної напруженості в Росії, то додає проблем Кремлю. Тому там вкотре шукають, на кого перекинути відповідальність. Тому що вони не можуть це пояснювати якимись внутрішніми проблемами. Скористаємося цією ситуацією, щоб черговий раз звинуватити Захід і звинуватити Україну. І, до речі, ще один момент, це дуже добре лягає в ту теорію змов, яка існує на Росії. До цієї теорії гарно лягає і улюблена рубрика російських масовиків-затійників про бойових українських комарів та голубів, про яку також не забувають. Новий фейк у продовження старих про біолабораторії в Україні озвучило вже вороже Міністерство оборони. Мовляв, США збиратимуть небезпечні патогени і вже готуються. Можливо, націлюванням українських спецслужб на здійснення провокацій з біологічною зброєю під чужим прапором. Тобто їхнім. Для такого фейку було достатньо даних нібито про тренінг з реагування на біологічну небезпеку з відповідним сценарієм. Вочевидь, вони за нього хапаються, тому що воно нормально заходить найпримітивнішій частині їхньої аудиторії, яку вони продовжують годувати цим шоу. Як регулярно жахають пропагандисти і зброєю масового ураження. Часом настільки кострубато, що провокують нас, скажімо так, компліменти навіть власне запропагандоване населення. Гдінь над Сибір'ю. Термоядерний взрив? І вони втрачають креативність, більше продовжують діяти вже за старою схемою. Самі фейки технології їх лишається та сама, а змінюється трошки оця тема, тобто залежно від того, що вони хочуть нам і своїм, перш за все, громадянам поширити. На деякі фейки ми продовжуємо вестися, власне, ті, які стосуються зради зрадницької, те, що резонує з нашими власними міфами. Хоча й виглядають ті дедалі більш недолуго і застаріло, як от один із останніх фейків про мобілізацію 14-річних дітей в Україні. Вони думають, що якщо вони такі фейки будуть вкидати от в український інформаційний простір, ми також почнемо це вірити, тому що для нас це, ну, вони ж вважають нас одним народом, для нас це типу також повинно бути окей, і ми не будемо проявляти критичне мислення. Це відволікання уваги, щоб той, прості господі, Небензя міг в Організацію Об'єднаних Націй на якому черговому засіданні сказати, а от в Україні... Тож фейками хочуть не лише обдурити українців і росіян, але й створити інфоприводи для власного керівництва і для зарубіжної аудиторії окремих країн, яка схильна ще вірити Росії. Анна Брикова, «Ми Україна», марафон «Єдині новини».